Перекладачка контакт-центру Надія Коцовська допомагає чоловікові знайти роботу. Спілкується з ним через відеозв'язок. Знайшов собі перелік вакансій, куди би він хотів бути працевлаштований. І він просить задзвонити по тих номерах телефонів, які там пропонуються. От він, в даному випадку він підсобного працівника шукав, підсобний робітник. Так? І от він дає номер телефону, я телефоную. І от вже ті питання, які у нього будуть виникати, я буду задавати тій людині. Я є посередник між чуючою людиною і нечуючою людиною. Тернополянин Ерік Скринник не чує від народження. Розповідає, тепер спілкується з перекладачем через додаток, який встановив на власному смартфоні. Раніше для цього потрібно було прийти до товариства глухих. Всі люди поприходять в цей УТО і записують на перекладачі. А перекладачів у нас дуже мало, тому не встигає всі вирішувати проблеми. А зараз черга велика. А зараз є сервіс УТО, і всі саме ходять якісь установок і вирішуються проблеми дуже швидко. І черги нема. Для того, щоб організувати роботу контактного центру в режимі онлайн, виділили гроші з обласного бюджету, каже заступник голови облдержадміністрації Віктор Устенко. Наразі була потреба в 50 тисячах гривень, це там для закупки планшетів, тих же проплати інтернету, організаційних якихось витрат. Додатково розглядаємо ще певну суму, але кошторис уточнюється. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.